Тарифи снова растут. На этот раз речь идет о подражании холодной воды в Киеве. На сегодняшний день жители большинства высоток в столице платят чуть больше 16,5 гривен за куб воды. Согласно документу, тариф может вырасти почти на 3 гривны, а это почти до 20 за куб. В киево канале объясняют, что причина повышения тарифа – рост расходов на электроэнергию, реагенты, оплату труда и налог на землю. Впрочем, окончательное решение касательно повышения остается за нацкомиссией по регулированию в сфере энергетики и коммунальных услуг. Если его утвердят, то новые расценки могут вступить в силу даже с октября. Напомню, что холодная вода в Киеве уже подорожала в июне более чем на гривну. В следующем году тарифы также могут повыситься почти до 23 гривен за куб. Тем временем ожидается повышение цен на газ. Как известно, об этом в правительстве договорились с МВФ. Точная сумма повышения пока неизвестна. Однако ранее в СМИ говорили о росте цены на голубое топливо от 23,5 до 25%. На кону. 2 миллиарда долларов кредита от МВФ. По словам премьера Гройсмана, повышение – неизбежный шаг из-за необходимости платить по внешним долгам. Олег Валерьевич, в то время как горячей воды во многих домах нет и люди пользуются холодной, Що їм делают, ім, ще і на холодну воду повишають тарифи Это... тарифи і на воду, і на холодну, і на гарячу, і на проїзд, і на продукти харчування це все прив'язано до зростання цін на газ. От треба дуже чітко пам'ятати, що зростання цін на газ тягне за собою по це поці зростання вартості всього на світі, тому що газ скрізь і в хімічній промисловості і виробляють хім а Потім продають аграріям, і вони внаслідок зростання цін на газ зростає вартість і хім добрив, і цементу. І металургія, і житлово-комунальне господарство, і е, хлібобулочна е, промисловість, і так далі. Тобто, коли підвищують ціни на газ, по цепоці зростає все. От саме тому ми проти підвищення цін на газ, тому що ціни на газ підвищують на 25%, а зарплату підвищують на 16% Мінімально uh -huh. як людина зведе з кінці з кінцями, їй кажуть, дамо субсидію. Так брешуть же, тому що уряд прийняв рішення, яким фактично 3 мільйони людей відрізали від можливості, Сі отримувати субсидії, зменшили норми споживання, зменшили метраж квартири, коли ти маєш право на субсидію. Людина колись при радянській владі побудувала дом 200-250 квадратів у селі. Це невеликий дом по тих часах був. У людей були гроші, були можливості заробляли. Сьогодні як йому опалити той дом. А їм кажуть, у тебе 200 метрів дом, все, тобі субсидії не положено. Куди людині? В собачу будку переїжджати, щоб зігрітися, чи у літню кухню, як багато хто робить, чи з'їжджаються і по вулиці із кількох домів. З'їжджається бабусі, і дідусі в один дом, живуть в одній кімнаті, все закривають, і по дві-три сім'ї живуть в одній кімнаті, гріються, щоб таким чином економити на опаленні. От до чого вже доводять людей. Тому ми наполягаємо на тому, що зростання цін на газ для України не вигідно. У першу чергу для економічного зростання не вигідно. Нафтогаз у цьому році при тій ціні на газ яку є, заробив 43 мільярди гривень прибутку. Голова Нафтогазу, я вже не кажу про космічні зарплати і премії, які він отримує. Mm -hmm. Але скажіть мені, чому Нафтогаз має бути е, успішним за рахунок інших виробництв е, промисловості, хімічної, е, е, цементної, металургійної, продовольчої і так далі. Чому вони мають по 300% заробляти рентабельні, залазячи в кишені до кожного українця? Заради чого? Тому, крім того, підвищення цін на газ для промисловості тягне здорожчання продукції як наслідок закриття підприємств. Тому ми наполягаємо на тому, щоб знижувати ціни на газ і для цього є всі можливості. Ціна на газ повинна бути справедлива, і вона повинна створювати можливості для конкурентності і для рентабельності нашого виробництва. Тому що закриття підприємств втрачені сотні тисяч робочих місць наших людей, які потім виїжджають поза кордони бо вони не можуть знайти роботу всередині країни. Для того щоб стримати зростання цін на продукти харчування, на вартість проїзду, на житло-комунальні послуги ключове це збільшення видобутку власного газу, це зменшення встановлення справедливої ціни на газ з врахуванням рентабельності транспортних витрат і е, собівартості цієї продукції. І третє це масштабні програми енергомодернізації mm. за рахунок державного бюджету, я був учора, позавчора в Ладані, на Чернігівщині. Підходять до мене люди. Чи відмовляються ставити лічильники в будинку, хоча за рахунок облгазу чи державного бюджету лічильники повинні поставлені бути. Чому людям не ставлять лічильники, щоб потім фонаря їм платіжки виставляти і здирати з них за те, що вони не споживали? Угу. Тому ми наполягаємо на тому, щоб лічильники були за рахунок державного бюджету поставлені у кожній квартирі. Це зразу зменшення буде рахунку, тому що люди будуть платити тільки за той газ, який вони. Користують, щоб на них не списували оті потери. Які потім ділять на всіх споживачів масштабні програми реконструкції, заміна вікон, дверей, теплотрас, котеллянь, модернізація дадуть можливість удвічі знизити енергозатратність, а значить і вартість житлово-комунальних послуг. Mm -hmm. І головне, треба тримати на низькому рівні ціни на газ для вітчизняної промисловості для того, щоб наша продукція була конкурентна, для того, щоб ми її більше продавали і приводили мільярдну валютну виручку сюди, в Україну. Але і сім. Звільнення від сплати податків на придбання нового обладнання, щоб провести масштабну модернізацію, знизити енергозатратність, і щоб платили промислові підприємства не 14 тисяч кубів, чотирнадцяти гривень за тисяч кубів газу, а щоб платили зарплату людям, щоб піднімали зарплати, анішне.